Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. 174 бої зіткнення нарахував Генштаб за добу. Найзапекліші бої нині точаться на Курахівському і Покровському напрямках. На ці дві ділянки припадає майже половина всіх російських атак. У військовому відомстві уточнюють, на Курахівському напрямку найактивніше окупанти намагаються просунутися поблизу Антонівки та Катеринівки. На Покровському ворожа армія концентрується довкола Селидового. Місто досі під контролем ЗСУ. Ворог посилюється на Запорізькому напрямку. Туди, приміром, відрядили добре навчені загони піхотинців. Це рекрути з колишніх ув'язнених. Попри неоднозначність такого контингенту, кажуть військові 65-ї окремої механізованої бригади, ці кримінальники добре володіють навичками бою та орієнтуються на місцевості. Росіяни нині не полишають спроб захопити Роботинський плацдарм. Використовують, як і раніше, тактику малих груп, що намагаються проскочити повз наші позиції на мотоциклах або потай проповзти вночі, сховавшись у спецплащах. Про ситуацію в околицях Роботиного, де армійці дуже потребують окопних ребів для захисту від ворожих дронів, далі. Ніхто нікуди не ховався, ніхто нікуди не бігав. 29-річний вінничанин, а псевдоастроном, мобілізований у війську більш року. Майже увесь час тут, на Запоріжжі. Твердить, тактика чужинців біля Роботиного фактично не змінилася за цей час. Все рутинно, ніхто з позицій у нас не відступив. Вони намагаються малими групами туди проскочити, але в них не вдається. Нині, кажуть вояки 65-ї бригади, окупанти вподобали спортивні байки із високою проходимістю. А нічна піхота, твердить побратим астронома на псевдокод, напинає плащі невидимки. В понче, що їх видно, ні в нічник не видно, ні в тепляк не видно. І вони балками, посадками вже не так ходять. А як тоді виявляєте, якщо їх не видно? Ну просто на тепловізор видно чорні п'ятна. То залягло, то пішло, тут було, то пропало. Хлопці внимательно дивляться і замічають. Ворогів і піших, і колісних армійці шарашать зазвичай дронами. Зараз війна дронів, тому простіше всього боротися дронами, а вже далі по обставинам. Та воякам, каже 37-річний миколаївець, все одно доводиться рушати на свої позиції, аби тримати їх під контролем, попри рій ворожих БПЛА. Ось відео з Роботиного із особистого архіву кота. Дронів зараз просто уйма. Зараз зайти і вийти на позицію дуже важко. Наші дрони-розвідники, твердять вояки 65-ї механізованої бригади, у повітрі повсякчас. Ось, приміром, розтрощені боями околиці Роботиного. Довкола, каже астроном, цвинтар спаленої броні росіян. Наші дронарі трошки солідно попрацювали. Ну, та й не тільки дронарі. Ну, от одна із невдалих спроб під'їзду їхньої БМП. Он, здається, он теж невдалі спроби або завести когось, або вивести когось. Часто-густо росіяни вдаються до підступу та скидають на наших вояків із дронів газові гранати. Ну, жені, тут жлудок, сліз, ну, глаза пікуть ужасно просто. Дишати невозможно, приходиться ходити з противогазами. Армійці 65-ї бригади констатують, ворог на Запорізькому напрямку дійсно підсилюється. Сюди відрядили добре навчених піхотинців. Зайшли сюди нові групи, посилені групи. Зачастую всі ці групи з амністованих в'язнів, дуже добре навчені. Противник орієнтується на місцевості, противник знає, що таке зачистка окопів. На нашому напрямку ще такого навченого противника не було, хоча це бивший в'язень. Вояки 65-ки твердять, завжди готові до будь-якого розвитку подій, навіть до появи тут найманців з країн-союзниць Росії. Може, навіть самі прийдуть здаватися. Чорт його знає. Як то кажуть, у них там мискариса, а в нас тут трьохразове харчування. Нині вояки бригади продовжують збір на окопний рев, що рятує їхнє життя, і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вік» на СТБ. Єдині новини. Ворог завдав удару шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Романського району на Сумщині. На місці працюють всі необхідні служби. Наслідки атаки уточнюються, повідомила місцева влада. Дронову атаку цієї ночі відбивали і в Києві.
повідомила місцева влада. Вона стала 17-ю для української столиці від початку місяця. Всі безпілотники були знешкоджені в околицях Києва. Минулося без потерпілих чи руйнувань. Про всі наслідки цієї атаки БПЛА та скільки ворожого залізяча було знищено в небі над Україною, чекаємо офіційної інформації від повітряних сил. Росіяни на Херсонщині вбили 2 і поранили 8 цивільних за цю добу. Про це повідомила місцева влада. Обидві жертви, чоловіки, загинули через артообстріл села Станіслав. Більшість поранених – 2 жінки та 3 чоловіки теж звідти. В усіх вибухові травми і контузії. Від ушпиталення вони відмовилися. Загалом від російського вогню на Херсонщині напередодні здригалися зо 2 десятки населених пунктів, пошкоджені, зокрема, 23 приватні будинки та газогін. Одна людина загинула, ще 3 поранені внаслідок авіаударів по Костянтинівці на Донеччині. Як повідомила місцева влада, напередодні в день росіяни скинули на місто 2 250-кілограмові фугасні авіабомби. Поцілили в житлову забудову. Загинув 38-річний місцевий житель. Мінно-вибухові травми та контузію дістали чоловік і 2 жінки. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні оселі, адмінбудівлі. Загалом в області за добу 2 загиблих та 9 поранених. Життя ще однієї людини, окрім Костянтинівки, російські обстріли обірвали у Миколаївці Краматорського району. Підготовка до холодів. Жителі однієї з миколаївських висоток майже 2 роки затуляли розбиті вікна після російських обстрілів ковдрами та фанерою. Та цьогоріч уже зимуватимуть з новими вікнами та балконами. У місті продовжують відбудовувати житло за програмою «Віднови дім» Державного фонду енергоефективності. Більше у сюжеті. Вон на 8-му поверсі у мене балкон і вікна. Нині пан Микола з новими вікнами та відремонтованим балконом. Ще на початку Великої війни росіяни кілька разів обстріляли цю багатоповерхівку. На щастя, тут минулося без жертв, та люди майже 2 роки самотужки затуляли розтрощені вікна в квартирах хто чим міг. Скотчем, вагонкою так позаліпляв, це дивися. Тут все порозбито, але безкоштовно все поміняли. Вікно в спальні велике і балкон поміняли. За підрахунками пана Миколи, самотужки замінити нові вікна в квартирі коштувало понад 50 тисяч гривень. Та для пенсіонера ця сума непідйомна, як і для його сусідки пані Лідії. У мене до сих пор одна кімната розбита з дирками. Я сподіваюся, може бути щось, тому що в мене пенсія 2000. 2300 я отримую. І не знаю, зможу ли я коли-либо зробити ремонт. Окна є, і я рада. Смотрю на фасад красивого дому, я рада. Люди в цей будинок вже почали повертатися. Торік тут подали заявку на участь в програмі «Віднови дім» Фонду енергоефективності. Зиму 22-23 рік ми зимували, все закрито було пленкою, хто коврами, хто подушками, тобто хто на що був гаразд, закривали. Прильоти були у нас і в кришу 3-го під'їзду, тому ми теж виконали по цій програмі заміну кровлі, м'якої кровлі над 3-м під'їздом. Пані Тетяна очолює тут ОСББ близько 5 років. Планів щодо модернізації будинку мала багато. Та після російських обстрілів довелося братися за повне відновлення. Тут і досі залишились вирви від ворожих ракет. Це прильот від очередного обстрілу. Тут був кусочок ракети. Спочатку мешканці будинку зробили фотофіксацію пошкоджень, замовили технічний звіт та необхідну проєктно-кошторисну документацію. За програмою «Віднови дім» отримали повну грошову компенсацію на ремонтні роботи. Були замінені світлопрозорі конструкції, десь 650 квадратних метрів. Був замінений цоколь. В цьому дому, будинку ще замінили цей каналізаційний випуск. Цей проєкт був доволі непростий і комплексний. Його вартість – понад 5,5 мільйона гривень. Поруч з цим в сусідньому будинку по цій же програмі вже практично відновили фасад і також замінили вікна. Люди кажуть, готові й далі йти шляхом енергоефективності та модернізації житла, але спершу поговтатися від російських обстрілів. Утеплять фасади, там робити модернізацію системи отоплення, а не ставити окна після обстрілу. Звісно, це було б більш приємно робити. Ми хочемо жити, а не чекати чогось. Бояться. Луїза Ерьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ», єдині новини.
А далі про важливі тонкощі комунікації. Як спілкуватися з військовими найкраще цивільним, розкажуть самі військові. Це основна ідея нового проєкту «Слово найсильнішим». Його започаткувала мережа реабілітаційних центрів для поранених військових «Рекавері». Ідея в тому, щоб самі травмовані воїни ділилися рекомендаціями щодо коректної комунікації з ними, або цивільним було легше це все сприйняти. Реальний досвід військових і їхні поради вирішили передати через чуттєві фото. Ростислав Приступа пішов до війська, коли йому було 19. За його плечима важкі бої у зоні АТО, повномасштабне вторгнення Росії оборонця застало в Маріуполі. Тоді він отримав важку травму. Ворожий уламок від снаряду зачепив спинний мозок. Російські військові взяли його у полон з Азовсталі. На щастя, через півтора місяці Ростислава повернули додому. Але воїн був фактично прикутий до ліжка. До мене приїхав друг, а там і з ним був ще один друг. Ми просто говорили, ну і він просто в розмові сказав: ну от ти інвалід, і що зараз, чим ти будеш займатися? Ну на той момент я ще був в реабілітаційному центрі і тільки пробував ставав на ноги, можна так сказати. Тепер Ростислав самостійно ходить, керує автівкою і працює в Українській асоціації футболу. І аби цивільні зрозуміли, як правильно спілкуватися із воїнами, які отримали поранення, хлопець долучився до спецпроєкту мережі реабілітаційних центрів «Рекавері» «Слово найсильнішим». Не потрібно там якось відокремлювати, просто ми такі ж самі, як і всі люди. Все. Я все життя думав, що я не фотогенічний. Може, я себе фоткати не вмію, не знаю. Ну тут мені подобається. Портрет Ростислава разом із іншими світлинами військових, які проходили реабілітацію в мережі центрів «Рекавері», виставили на центральній алеї Національного комплексу «Експоцентр України», більш відомого як ВДНГ. Знімки спеціально для проєкту зробило подружжя відомих українських фотографів Костянтин та Влада Ліберові. Все було з дня, то приблизно за декілька днів, тобто це було розбито. У нас були зйомки тут на ВДНГ, у нас були зйомки у самому «Рекавері». Кожна зйомка – це, по суті, все треба спочатку поговорити, знайти якийсь підход до людини, зрозуміти, як треба її показати. Ми дуже рідко бачимо приклад, знаєте, людина успішно повернулася з фронту і інтегрувалася. Для мене цей проєкт – це щось таке, щоб показати, що от це звичайні люди, які повернулися до звичайного життя. І мені це особисто важливо. На кожному стенді фото військового, коротка порада щодо комунікації, а за QR-кодом можна прочитати детальну історію та шлях воїна. Місце розташування виставки обрали не випадково, адже основна мета – аби повідомлення побачило якомога більше людей. Ми розуміємо, що більшість людей побачать, зупиняться, прочитають, замисляться і чомусь навчаться. Ми впливаємо на цінності людей. І тому ми прийняли рішення, що нам дуже важливо долучитися до проєкту, який вчить людей, цивільних, спілкуватися з військовими, з ветеранами, з людьми, які отримали поранення, відновилися, які повертаються в наше суспільство. Проєкт «Слово найсильнішим» – це ідея національної мережі реабілітаційних центрів для поранення військових «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги Силам безпеки і оборони України. Загалом в Україні є 13 таких інноваційних реабілітаційних центрів. І фахівці «Рекавері» зрозуміли, пояснити, як потрібно комунікувати з захисниками після поранень, найкраще зможуть самі військові. Ми взяли 10 пацієнтів з наших центрів рекавері, з Вінниці, з Києва та з Полтави, які поділилися своїм баченням. Що б вони очікували, як би вони хотіли. Нам здається, що порад насправді є досить багато. Да? І багато організацій, людей сьогодні дають поради, яким чином будувати комунікацію. З моєї точки зору, основний ключ до цього – це насправді уважність та емпатія. На ВДНГ виставка «Слово найсильнішим» триватиме 2 тижні. Також проєкт можна побачити на сторінках осіннього видання «Люфісьєль Україна» та на сайті журналу. Олена Ровенчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».